Це не означає, що він припинив використання БПЛА, що він не обстрілює відповідні локації, відповідні населені пункти за цими напрямками, не наносить авіаційні удари. Обстріли артилерією та ракетних систем залпового вогню, вони дійсно продовжуються. Це робота так званих російських воєнкорів, російського ІПСО, намалювати певний український наступ, розказати про те, як вони героїчно відбилися від цього наступу і отримали чергову перемогу. Їм треба забити чимось, якимись перемогами інформаційний простір,